складно було зрозуміти, що коїться в країні. Ми дуже вдячні Збройним силам України, що вони забезпечують спокій нам усім. Персонально я намагався забезпечити спокій своїй родині. Жінка з дитиною виїхали за кордон. Перші місяці були там, а я намагався підтримувати форму, якось тренуватися, готувався до можливого наступного сезону, який нарешті настав. Приблизно, як і завжди, футболісти збираються, раді один одному, а з наступного дня вже починається тяжка справа, важкі тренування. І нічого такого особливого, ми тільки сильно переживаємо, що коїться в країні. Усі в новинах, передивляємося відео, спілкуємося з нашими сім'ями, підтримуємо контакт з ними і сподіваємося, що перемога настане скоро. Ну, відчуття нормальні, ми дуже раді, що можемо грати знову у футбол. 4 місяці нічого не робили. Зараз, дякувати Богу, в нас все є, гарні умови тут, поля, проживання, нормальний тренувальний процес, тобто все потихеньку повертається в нормальне русло, і ми можемо, як і в нормальному житті, працювати. І аж не віриться, що десь йде жорстока війна, люди гинуть, мирні люди, діти, наші захисники, герої, а ми можемо тут мирно займатися улюбленою справою і як можемо допомагаємо їм. Та складно сказати, мабуть, у кожного по-різному. Мені тяжко відповісти на це питання. Мене це не дуже мотивує, мені це більш складно тренуватися, коли десь щось горить, десь люди гинуть і постійні важкі бої. І це просто катастрофа, це тяжко переносити. І футбол, напевно, трохи відволікає нас і сприяє тому, щоб не, як сказати, не зійти з глузду, як і так можу відповісти. Ну, та вже ж, тому що просто брати і репостити те, що вже всі репостять і пишуть, я не бачу великого сенсу. А от так є там 15-20 знайомих, друзів, які грають. Це футболісти, з якими я грав у минулому, які знайомі, і це більш для них я показую, що тут коїться, щоб вони якось у своїх, скажімо так, демократичних, цивілізованих странах, якось країнах, точніше, сприяли тому, щоб були мітинги, щоб вони розповсюджували цю правду, показували сім'ям, друзям, і я вірю в те, що таким чином можна сприяти тому, щоб правда була у думках якомога більшої кількості людей.